Бути іншим, але не чужим. Всесвітній день поширення інформації про аутизм відзначають 2 квітня. Символами цього дня є блакитний колір і пазли. В Україні донедавна про аутизм майже не говорили в публічному просторі. Та виявилося, пересічні дніпряни розуміють і підтримують людей з вадами. Зустрічалися з такими людьми, зачастую за границею. Це люди совершенно соціально адаптовані, і вони практично ніяк не відрізняються від людей, живущих обычным образом жизни. У нас в стране немножко другая ситуация по этому поводу. Если бы каждый в этом развивал отношение к обычному человеку, у этих людей, кстати, есть масса способностей, которых нет у нас с вами. Просто из-за того, что у них где-то недостаток, поэтому у них в другом месте есть большие достоинства. И они могут жить в нашем обществе как полноценные, просто если бы мы им, наверное, предоставили больше таких возможностей. Они нормальные люди, просто им нужно внимание, и чтобы были такие методики, которые выводили бы их с этого состояния постепенно, конечно, но в момент развития. Думаю, в нашем обществе могут быть проблемы, особенно в школе, если они ходят до звичайної школи, а не до спеціалізованої. Аутизм у дитини можна помітити за 9 місяців життя. Фахівці радять батькам звертати увагу, на які звуки реагує малюк. Чи не зациклюється на одній іграшці, чи не повторює постійно один рух, чи добре взаємодіє з іншими дітьми. Також варто звертати увагу на погляд і говоріння. Вони дивляться або на стіну, або на потолок, або на якісь ігрушки. Тобто такий плаваючий, блуждаючий погляд. Это вот говорит о ранних признаках, которые уже видно буквально в 6-9 месяцев. После 9 месяцев уже начинается речь, то есть звукоподражание. У наших детей с аутизмом это в основном только вокализации и нету звукоподражания типа «ма», «ба», «на». Перша дитина з аутизмом в Україні пішла до школи саме у Дніпрі, до НВК номер 28. Директорка закладу каже, у школі працює команда, що допомагає дітям з особливими потребами ефективно навчатися. А підготовка до навчання відбувається заздалегідь. Майже за рік батьки з дітьми ходять на гуртки, грають в ігри та спілкуються з майбутніми вчителями. Така злагоджена робота цієї команди людей допомагає нам без проблем увійти в шкільне життя. Як ставляться до таких дітей діти? Абсолютно нормально. Вони з ними товаришують, вони їх люблять, вони на перервах разом бігають. Головне, щоб асистент вчителя або асистент дитини був завжди поруч. Освіта в Україні поступово йде до інклюзивності. Принаймні, в містах і селищах з'являються інклюзивні центри, а в школах дітей з аутизмом адаптують до соціуму. Зараз законодательство дозволяє нам поступати в професіонально-технічні училища, і у нас вони ще, слава Богу, живі. І вже у нас є перший інклюзивний дитина, який в цьому році пішов. Та що робити далі, після навчання? В Європі, наприклад, цілком можливо влаштуватися на роботу людині з аутизмом. Або ж провести час за розвитком у якомусь центрі. У нас наразі це проблемніше. Це має бути либо квартиры, либо дом, либо какой-то центр. После 18 их нужно куда-то девать. У нас есть проблема в городе, в стране в целом, есть проблема 18+. Владислав Яценко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.